Володимир Зеленський хоче відвідати Ізраїль. Офіс президента України надіслав запит до Єрусалима з проханням дати згоду на офіційний візит. Про це пише новинний портал «Ексіос». Візит українського президента має на меті виявити солідарність із Ізраїлем, який зазнав нападу з боку терористів «Хамас», наголошує видання. Нагадаю, Володимир Зеленський у Брюсселі закликав лідерів держав відвідати Ізраїль на знак солідарності, пославшись на візит посадовців до Києва в перші місяці війни в Україні.